нашому мерчі війна. Ми продовжуємо обговорювати тарифну ситуацію, яка склалася нині в Україні. Ми завершили на виступі пані Олени і, здається, так, продовжуєте про собівартість власного газу. Як це зміниться? Що потрібно робити? Перше, я говорила про підвищення власного видобутку. А по-друге, нам потрібно створити дієвий інститут субсидій. І, до речі, уряд вже 14 квітня прийняв відповідну постанову, коли вже на наступний рік будуть просто переглянуті всі критерії стосовно того, хто може таку субсидію отримувати. Ми бачили сюжет, де ми бачили і пенсіонерів, і людей, які отримують мінімальну заробітну плату. І саме ці люди, вони потребують від нас, від держави, максимального захисту стосовно того, щоб на них підвищення тарифів або високі тарифи не відображалися на їх кишенях максимально. По-третє, як вже говорив мій колега, стосовно енергоефективності і енергозбереження, це надважлива повинна бути така урядова програма, вона діє в різних масштабах, але мені б особисто дуже хотілося, щоб наряду з великим будівництвом, з великою реставрацією була б, щоб і в Україні така велика модернізація, тому що, на жаль, ми дуже часто гріємо просто повітря, а не свої домівки, і вартість наших платіжок ми точно можемо зменшувати на 30-40%. Чому на це гроші такому разі не виділяються? Або якщо виділяються, то виділяється виділяються такі кошти. Я ж кажу, я би хотіла, щоб і була велика термомодернізація. І саме головне, четверте, нам потрібно підвищувати доходи нашого населення, щоб вони могли сплачувати за цими тарифами і розвивати економічний стан нашої країни. Для цього потрібно дуже багато робити. Не голосувати місяцями поправочний спам, колеги, коли ми говоримо про земельний закон, наприклад, а приймати важливі рішення, такі, наприклад, як в парламенті ми голосували індустріальні парки, як Дія Сіті для того, щоб українські IT-компанії, українські айтішники залишалися в Україні і працювали, розвиваючи економіку. Це земельний ринок і підтримка агропідприємств. У нас таких речей дуже багато. Це, ви же влада. Ми це робимо. Всі ми це заважають. Робимо. Розумієте, кожного пані Олена, це дуже четвер, ви ж бачили позачергові засідання для того, щоб до обіду поправочний спам, після обіду важливі для країни. Давайте на мої якраз мого опозиції відреагувати, пане Микола. І лише просто новина останніх хвилин. Дозвольте, от нове время з посиланням на своє джерело повідомляє про те, що члени наглядової ради НАК «Нафтогаз України» добровільно подають відставку. Прокоментуйте, будь ласка, цю історію з відповіді на наші запитання. Ну, перше, я дуже вдячний за надане слово. Я вже не сподівався. Я хотів, користуючись нагодою, привітати нашу шановну ведучу. У неї сьогодні день народження. Вона в свій день народження виконує свої професійні обов'язки. Дякую. Також хотілося привітати наших громадян з наступаючими святами і з Днем солідарності трудящих міжнародним, 1 травнем, і з Великоднем. Це дійсно дуже великі свята, і світські, і церковні. Але я думаю, що більшість громадян, на жаль, наших зустрічають ці свята, дуже, ну, скажімо так, з не дуже позитивним настроєм. От я дуже уважно чув дискусію про те, як треба підвищувати капіталовкладення в енергозбереження, і від цього зразу знизиться ціна платіжки і так далі. От, шановні друзі, потрібно визнати декілька речей. Перше, у нас останні 7 років комунальні платежі – це не є платежами з точки зору є собівартість чогось, є рентабельність, є кінцева ціна, яку сплачує споживач. Це опосередкований податок, який введений завдяки вимогам Міжнародного валютного фонду для вимивання грошей у населення. Це перше. Друге, стосовно того, як знизити реально можна сьогодні ціну на газ для населення. Є 2 шляхи. І ніякого третього там є. Я дійсно згоден з енергозбереженням про те, що це дасть, але на це потрібні сотні мільйонів доларів, і це дасть ефект в майбутньому. Але на сьогоднішній день є 2 шляхи. Перше, не розповідати людям, що є якийсь газ реверсний з Європи. Це російський газ, який ми купуємо, переплачуючи європейським прокладкам, говорячи там про ціну біржі і так далі, і так далі. Якщо ми зможемо повернутися до прямих контактів, як ми купуємо, і чомусь нам нічого не заважає купувати в Росії вугілля, купувати електроенергію, але ми не можемо купувати чомусь тільки вакцину і газ, а все останнє можемо.
Інший момент – це те, що пов'язано саме з нашими внутрішніми проблемами, які ми маємо вирішувати стосовно того ж енергозбереження, інших питань, стосовно того, що ми маємо повернутися саме до споживача в цих питаннях. Пане Миколе, я можна я прикладом по енергоефективності? Знаєте, я нещодавно, ми їздили з голосом по Донецькій, Луганській області, заїхали в Добропілля, і велика кількість будинків, вони п'ятиповерхові, і знаєте, там вікна, вони дерев'яні, старі і таке. А потім ви заїжджаєте, наприклад, в моє рідне місто Маріуполь, де працює програма енергоефективності. Не по всьому місту, там є теж багато проблем. Але там вже бачимо вже інші вікна. Так ось, можна я закінчу, ви мене перервали. Будемо дискутувати. Так ось, люди, у яких стоять нормальні вікна, вони заплатять значно менше, ніж у тих, які опалюють. Але ці вікна потрібно купити. Повітря, саме так. Тому я говорю, що нам треба виділяти сотні мільйонів. Добре. Але ми зекономимо мільярд. Останній момент. Давайте дамо завершити. Це питання. Моя колега, шановна колега з фракції «Слуга народу», сказали про необхідність підвищення видобутку газу власного видобутку. Так, це інше джерело газу, крім російського газу, це газ власного видобутку. Але крім того, що підвищити, і про це нам розповідають останні 7 років, розповідаючи про те, що у нас ми виплачуємо такі високі тарифи для того, щоб підвищити об'єми видобутку. Цього не відбувається. Але головне питання – це ціна того газу, який ми будемо купувати газ власного видобутку. Якщо ми цей газ рахуємо, виходячи з мірових біржових цін, це абсолютно несправедливо. Якщо ми говоримо про те, що ми маємо якось запустити економіку, то ми маємо розуміти, що ми знаходимося в конкурентному мірі. І за що в цьому конкурентному мірі ми можемо розуміти, за що чого ми можемо знизити собівартість нашої продукції. Знизити собівартість нашої продукції ми можемо, в тому числі, щоб наша продукція продавалась при всьому важенні к IT-сектору, він займає в общому об'ємі нашого ВВП достатньо небольшой процент. А основной драйвер, нравится нам это, не нравится, это металлургия, это химия, в структуре себестоимости которых это энергоносители занимают ключевую ситуацию. Поэтому не решив этого вопроса с точки зрения цены на энергоносители, это будет тормозить и дальше экономику. Это вымывает средства у населения, не дает развиваться экономике. Мы сколько угодно можем рассказывать, что мы будем надувать субсидии, это не приведет ни к какому сдвигу, потому что возможности бюджета ограничены. А люди с экрана вы очень четко дали понять масштабы ситуации. Когда человек получает там 2000 гривен пенсии, а платит 2300 коммунально, о чем мы говорим, о какой справедливости? А вот пан Валентин ее может зараз найти, потому что он с вами, судячи за все, не сгоден. Так, пан Валентин? И скажите, пожалуйста, какая у нас цена газу власного видобутку? Скільки платить Нафтогаз? Тому що тільки він зараз має. Дивіться, я не є енергетиком. Я не є фахівцем в сфері енергетики, але... Дякую. Тоді до вас. Валентин Гладких зараз, будь ласка, давайте дамо завершити. Я думаю, що ми в такому товаристві вихованому, культурному і будемо давати можливість один одному все-таки висловлювати свої позиції. Я не до вас, а до ведучих, що я не виступив з цього приводу, Валентин. Не треба зайвих дівочих образів. І зависла тиша. Будь ласка, пане Валентин. Запанувала, так. Так от, але я дещо розумію в економіці, дещо розумію у політиці. Тому, якщо ми говоримо, якщо винести за дужки всі пропагандистські інтерпретації, які робляться для того, щоб досягнути певних політичних цілей, і зосередитися винятково на економічному аспекті цієї історії, то, в принципі, вона розкладається доволі простого рівняння. Це проблема, яку треба вирішити, і інструменти, які є у нашому розпорядженні для того, щоб цю проблему вирішувати. Звичайно, в принципі, можна спробувати вирішити цю проблему, як той відомий заєць з анекдоту, який впав в яму і 2 години не може вилізти. Потім впав на дно, сидить так і думає, все, якщо через годину не вилізу, збігаю додому за мотузкою.
Так от, за мотузкою ми збігати не можемо. Ми, звичайно, далі можемо фантазувати про те, як зараз ми десь знайдемо мільярд доларів чи 20 мільярдів доларів для того, щоб провести енергетичну модернізацію в суспільстві. Можемо далі фантазувати про те, що у нас десь в бюджеті невідомо звідки візьмуться гроші, і ми ці гроші спрямуємо там на субсидії. Або можемо далі фантазувати про те, як у нас економічний бум зараз, вибух просто буде, і всі почнуть заробляти по 10 тисяч доларів. А робити тоді що? От фантазувати можемо, а робити що? Так от, якщо повернутися тепер до аналізу реальних інструментів, то, по-перше, ми в такому товаристві не вперше зустрічаємося, да, і не вперше цю проблему обговорюємо. Пункт перший. На сьогоднішній день це зрозуміло, що є ціна газу на ринку. Ну, подобається, це комусь не подобається. Ми не можемо продавати його дешевше, ніж він коштує. Якщо ми його купили дорожче, ніж ми продаємо, то звідкись ми маємо взяти кошти для того, щоб компенсувати цю різницю. Це, мені здається, дуже проста арифметика. Але я пам'ятаю також риторику, да, яка також неодноразово лунала на цю тему. Пам'ятаєте, коли, наприклад, той же самий пан Бойко говорив про те, що в умовах пандемії ціна на газ не може бути переглянута. Говорили так, так? Також говорили ми про те, що в умовах пандемії не можна скасовувати субсидії. Також пан Кучеренко неодноразово в моїй присутності говорив про те, що ми можемо вплинути на ціну на газ винятково шляхом збільшення власного видобутку. Потім я так само пам'ятаю, так само ви говорили, я дуже добре це пам'ятаю, що чому Нафтогаз купує ціну за одною ціною, ну ми закачуємо в підземні сховища газ за одною ціною. Так же ж і є. Так, а потім продаємо за іншою ціною. Так і є. Так і є, так і є. Так тепер давайте подивимося, от в контексті всіх цих пропозицій, які лунали, чи та ідея, яка сьогодні реалізується, чи вона не є спробою якраз взяти певні корисні аспекти з того, що лунало. На сьогоднішній день ця ціна, яку ви називаєте, це є гранична ціна. Себто газ впродовж року не може коштувати дорожче, ніж ця ціна. Але гіпотетично він може коштувати дешевше. Якщо влітку ціна, наприклад, на тих самих світових ринках впаде, і Нафтогаз почне закачувати ну, підземні сховища за нижчою ціною. Ну тоді люди можуть за нижчою ціною перекласти його. Але ти вже закачували влітку цього, перепрошую, тоді минулого року. Тоді це не було року. Цього. Тоді з такої практики не було. Діяти. Чому ж полягає якраз фішка, що коли тоді ця практика була, її ну, критикували. Говорили, що ну, газ закачуєте за одну ціну, а повна продаєте за іншу. На сьогоднішній день у вас буде можливість поміняти. І якщо ціна на газ впаде, то ви можете її купувати. Є ще один нюанс. Раніше була практика інше, що ви дійсно могли ну форвардна зділка, да, потім ф'ючерс купити. Ф'ючерс, тобто, умовно кажучи, ви можете купити наперед газ. Але були ситуації, коли ви купили наперед газ, а ціна на газ не збільшилася, а зменшилася. Ну і відповідно ви також вас винувачують в маніпуляціях зараз. Да, будь ласка, ну коли будуть не маніпуляції, ми про це поговоримо. А і далі ще один нюанс, що стосується субсидій. Ну давайте тверезо і чесно говорити, що є люди. Ну, у нас в Україні багато хитро зроблених, да, є, які відверто зловживали таким інструментом, як субсидії. І отримали субсидії. У нас буде окремний блок, я вас прошу. У нас буде слухайте, ще окремий блок. Ні, оті люди, які мають блок, можливість платити і не платять, і шукають, обкрадають, по суті, людей, які потребують субсидій. Вони якраз і потребували того, щоб переглянути і виключити їх з цього переліку. І наостанок, щодо власного видобутку. От ви говорите, що якою є його собівартість. Так собівартість власного видобутку залежить від вартості ліцензій, залежить коротше, від ренти, яку сплачують за власне видобуток. 2,6 нам говорив пан Дуже багатьох метрів. Вона на сьогоднішній день собі. А як дуже класно, коли тільки почав говорити, всі якось збуджує. Я дуже радію, звичайно, що всіх збуджує. Але наостанок, просто хотів би сказати, що коли пан Зеленський на виконання рішення РНБО, да, коли вони, власне кажучи, анулювали ті сплячі ліцензії так само, да, чому нема газу власного видобутку? Тому що деякі люди отримали субсидії, не субсидії, а ці ліцензії на видобуток, але чомусь газ не видобували. Тому це питання все одно є комплексом. Якщо ми тільки хочемо його вирішити в одній сфері, а всі інші не будемо чіпати, ну це буде просто ще один епічний фейл. Валентина, той самий Зеленський в січні казав про те, що ціна змінюватись не буде, вона чомусь раптово змінилась. Я вам скажу з приводу Зеленського, як представник громадської організації «Слово і діло», люди, то, що кажете, яка ви моніторить обіцянки політиків, як вони їх виконують. У Зеленського була обіцянка про те, що впродовж опалювального сезону 2020-2021 року тарифи на газ зменшаться майже вдвічі. Це буквально дослівно так звучало. Ця обіцянка не є виконаною, вона отримувала статус
як не виконана, але треба розуміти, що політики в Україні і в світі дуже часто дають обіцянки, які не виконуються. Добре. Тому в даному я закінчу остання репліка. Тому в даному моменті у мене претензія не в тому, що Зеленський не виконав обіцянку. У мене до нього претензія, що він дав цю обіцянку. Бо він, мабуть, на момент, коли давав цю обіцянку, не зовсім усвідомлював, які у нього, по-перше, є інструменти для того, щоб вплинути на цей процес. А по-друге, він не зовсім розумів взагалі цю глибу, з якою доведеться працювати. Коли ми говоримо про фантазії. Пане Ярослав, вибачте, ми просто хочемо надати слово. Вибачте, просто усіх є рівні можливості. Ярослав, ні, вибачте. Пане Ярослав, коли ми говоримо про фантазії. Чули новину про звільнився весь наглядовий борд Ради Нафтогазу? Давайте, я переведу просто це на просту мову. Заява буквально 2 дні тому. Європейська комісія, Катерина Матернова, якщо не помилялась, говорить, ми готові дати 600 мільйонів євро, да, це перекладаю на наші гроші, це приблизно 17 мільярдів, якщо Україна дотримується, в тому числі, корпоративного управління. От так воно зберігається. Ця складна конструкція, яку тільки що ми почули, це говорить, що ми не отримуємо ці гроші. Ні, про що ми говоримо? Що ми не отримуємо 17 мільярдів, це половина грошей на субсидії, або якщо переводити на енергоефективність, це приблизно 3-4 мільйони квартир, які можна було отримати. Ось тобі простий зв'язок між не дуже зваженим рішенням, не буду говорити іншими словами. Я розумію, що хтось хоче врятувати Коболєва, я розумію, на чому можу. Я зараз розумію, що ви заходите геть в іншу дискусію. Пане Ярославе, я вас прошу. Звільнення Коболєва, звільнення Коболєва і скасування корпоративного управління. Я говорю і ви говорите, пане Валентине. Олексій Юрій давали слово, пане Олексію, перепрошуємо, будь ласка. Дякую. Але ми за гарячу дискусію, колеги. Дякую вам за це. Ми вам за це дякуємо. Який, до речі, так само має бути відповідь. Я реп читав просто. Олексій Кучеренко. Давайте по черзі ці всі. Гасла всі правильні. Всі слова правильні. Хто проти? Тільки практично давайте. Да? На землю. Бо це ж космічні кораблі, бороздять простори і все. Ну, перше. Хто тут проти енергоефективності? Ніхто. Тільки зрозумійте, будь ласка, це ж не можна зробити миттєво. Це дуже інерційний, дуже важкий, комплексний процес. Ресурсний. Ресурс, якщо можливо. Можна, без коментарів. І величезна помилка попередньої влади, в першу чергу ініційована Самопоміччю, вибачте, вашим політичним попередникам, да? Самопоміч, Бабак, оця ця історія, на жаль, і ви, пані Шуляк, де були народу, ваші якщо команди. Не помиляюсь, було. Дивіться. Да, а потім ще міністр від «Слуги народу», бо з Кривого Рогу. Вони вирішили, що люди, от бачите, нас дивляться люди, із простих квартир в багатоповерхівках. Вони вирішили, що ці люди швидко, так потужно зберуться, щось зареєструють, скинуться грошима і проведуть капітальний ремонт і енергомодернізацію житлового фонду 200 тисяч будинків. Це бред, маячня повна. І сьогодні пролунала нарешті, здається у вас, правильна нарешті фраза. Державна програма модернізації застарілого житлового фонду і енергоефективності. Оце треба було. І це було 10 разів, 10 років тому прийнято законом, який ми приймали. Але просто його ніхто не прочитав. Що ви приймали 10 років назад? Що? Тільки він не діє чогось, да? Прийшов Янукович в 10-му році і наплював на цей закон. Читайте про закон про програму реформування на 10-14 роки. Я, повірте, я знаю, про що говорю, бо я доповідав його з трибуни. Розумієте? І фінансування було передбачено. Тепер друге. Одночасно державна програма модернізації теплокомуненерго, бо там діряві труби, старі котельні, ТЕЦи, і самі муніципалітети самотужки не потягнуть. Повірте мені, вони будуть, це ну, яма буде, братська могила, їм треба обов'язково допомогти. Але це не можна швидко зробити. Ми час втратили. Те, що цього не робилося при Януковичі, це біда. Але за 7 років ми не зрушилися абсолютно. В ТКЕ ще гірше, ви знаєте, по Одесі, я знаю, по Києву. По житлу ми до сих пір говоримо пілотними проєктами, поодинокими. Всього 2% будинків щось зробило в своїх будинках. 98% нічого не зробило. І не треба плутати питання тарифів і ці необхідні речі. Видобуток газу. Пані Олена, хто за? Але тепер дивіться, 7 років Коболєва, 7 років, 3 місяці і 1 день. Але видобуток впав. Добре, 5 років це було при
Порошенку. 3 роки діяла програма 16-го року. Але ж ви прийшли, програма провалена, видобутку немає. Як ви могли з Коболєвим продовжити контракт? Продовжити контракт. Як ви могли заплющити на це очі? Вам же сподобалось, ви ж дали йому ще, Зеленський, 2 роки при собі працювати. І це не помилка. Це бажання цю схему перехопити. Бо зрозуміло, що гроші туди йшли величезним потоком, а видобутку не було, розумієте? Як це так буває? Тепер останнє. Зрозумійте, будь ласка, не треба ні в якому разі змішувати проблему неринкових тарифів і неекономічно обґрунтованих і субсидій. Це різні проблеми. Нам треба прийняти закон про субсидії. Закон, не постанову уряду. І зафіксувати, що в нас має бути така тарифна політика і доходи, щоб, скажімо, не більше 5% населення потрапляли на субсидію. Бо в Польщі 2% максимум, у Франції 1%, а у нас було і по 40, зараз 25, але це абсолютно інша картина, розумієте? Тепер ще декілька моментів і я мовчу. Зрозумійте, будь ласка, добре, коли людині пощастило потрапити на субсидії. А коли у людини 5 тисяч гривень зарплатні, і вона не потрапляє на субсидію, а її можна грабувати цими цінами на газ? Да? Тобто, а таких, знаєте, скільки? 40-50%. Ті, хто не потрапили на субсидію, але кому це останні гроші віддають. Вітренко сказав неодноразово, коли був ТВО міністра, собівартість українського видобутку, газвидобування 2,6. І то... Вона зросла останні роки завдяки непрофесійному керівництву Нафтогазом. Бо вона була і 50 доларів, ми дуже добре знаємо. І я задаю одне питання. Вона таке осталась. Я знаю, да, в мене немає сумнівів. Там половину крадуть просто. І я задаю одне питання. Ви хочете сказати, що це ринок? Да не смішіть, будь ласка. Всі трейдери ресурс газу беруть з одного джерела. З НАК «Нафтогаз України». Це його газ. Просто вони на 3 копійки більше, а він на 3 копійки зменшений. Це не ринок, я вам це гарантую. І, до речі, Вітренко про це вже починає говорити, слава Богу. Про це тепер ще може бути змінювати на модель. Якщо це не ринок, а це не ринок однозначно, то, і, до речі, це і листи Європейського товариства енергетичного, то тоді це монополія, вона має державно регулюватися. І я задаю просте банальне питання, останнє. Якщо собівартість, навіть... Вітренка. 2,6. Яке моральне ви право маєте втричі дорожче перепродавати газ для населення? Я вже не кажу про теплокомуненерго, які загнали в борги на 53 мільярди гривень. І тепер дійсно відключають від газу, не буде гарячої води. Але не відключать, на 20 днів вони продовжили цю дію. Але в борги будуть, знаєте, з кого стягувати? З місцевих бюджетів. Розумієте, от яка... сьогодні ситуація. То владі виходить і відповідати, тому що вас, пані Олено, звинуватили в тому, що ви схемщики виходить. Пан Олексій Юрійович не сказав. Безумовно. Пан Олексій Юрійович, мабуть, не знає, коли перший раз з МВФом було підписана угода стосовно того, щоб саме український газ, який видобувається, був по ринковій ціні. Це якраз коли прем'єр-міністром була Юлія Тимошенко. Повна згадайте. Маячня. Ні, це не повна маячня. Повна маячня. Я не перебивала, коли ви говорили про схеми і про повна іншу маячня. Про схеми я вас не звинувачував, повна маячня. Юлія Володимирівна прем'єр-міністром підписали угоду з МВФ, де перший раз була зафіксована ціна для українського газу на рівні ринкових. Потім були вкладені друзі, кампанії. Ви пригадуєте платіжки 8-9 років, щоб цю маячню не слухати більше. Можна я закінчу? Це сарасятинська маячня. Помилку робите. Можна я закінчу? Запитайте у людей, які платіжки були 8-9 Ми розуміємо, які тоді були платіжки. Потім були кабальні газові угоди. Абсолютно правильно. Потім кабальні газові угоди. Були кабальні газові угоди. Що вам заважає 2 роки? До речі, наші телеглядачі, вони дуже добре можуть самі проаналізувати, зайти на портал «Слово і діло» і подивитися з 90-х років, буквально до сьогодення, що відбувалося з тарифами на газ і безпосередньо з середньою заробітною платою. І я хочу зазначити, що саме в цьому році, в цей період, найкраще співвідношення, да, коли середня заробітна плата становить майже 13 тисяч гривень, а ціна за тариф 7,96. В минулі роки такого співвідношення, о, будь ласка, просто зарегіструвати. Дивіться, так, ми підготували графіку, щоб подивитися, починаючи з 2014 року, газ в Україні подорожчав у 5 разів. Це було, спочатку було 3 тисячі, тепер майже
15. Ну, власне, на графіку... Це відрізок від 2014 року, так? 2021 рік трошки не 13, і на графіці слово і діло трошки інша. Ми зараз покажемо сюжет, де людям тут маніпуляцію ми бачимо, тому що з 1 травня все ж таки 7,96, а не 13,50. Прямо зараз готова вас перебити і показати сюжет з Херсонщини, тому що це один з регіонів, де встановили ціну, власне, 13 тисяч. І подивитися, 13,5. Подивитися, що кажуть люди. Житомирщина і ще одна область. Ви нас в маніпуляції не звинувачили, тому що... А в чому маніпуляція? Ви показуєте зарплату максимально на Херсонщині, там також може бути мінні 12 тисяч. Середня зарплата по країні. Середню не по Херсонщині, 13, а по країні покажіть. Зрозуміло. Це ви вже і до Пасхи приготувалися. Сідайте там. До свят. А скільки щомісяця вам доводиться витрачати на комунальні послуги з вашої пенсії? На комунальні приблизительно 2457 гривень за місяць. Пенсія 2749. Стаж 37 лет на одному місці. А в чому найбільше економія? Найбільше? Ну, це секонд-хенди всі. І все, що 100 лет приобретено. І ремонт, і все 100 лет назад. Ну, це, допустим, борщ зварила, мені на 2 неділі хватає. І там щось іще поїм. Вот так ми скромно живемо. Ремонти, які ми собі не можемо дозволити, задорого бізне. Ну, чи доживаємо цю старої мебелі, приобретено при Совєтському Союзі? Получаю пенсію, спочатку я оплачу комунальні услуги. Те, що залишається, я розподіляю на недільний період. Вот на 7 днів проживання, да, у мене залишається 450 гривень. Ну, вот в кошельці мені на сьогоднішню неділю залишилося 15 гривень. Вот це я повинна буду прожити п'ятницю, суботу і воскресенье. На следующую неделю я 450 гривень положу сюда. Когда мне остается с пенсии 1120 гривень, что мне можно чекать? Просто не на кладбище, на геологов. Ну что мне можно чекать? А еще надо таблетки купить, лекарства купить. Очень тяжело платить. Тем более, когда у тебя трое детей, муж на заработках, это очень тяжело. У нас остается вообще 1000 на еду. Я получаю, это я сейчас получаю детские, а потом что? Газ подорожал, это все. Скоро будут люди переходить на печное отопление будет. Фактически выживают люди, выживать будут люди. Больше половины зарплаты уходит на коммунальные услуги. Вот у меня самый экономичный котел. Вот 300 кубов получается. Вот умножьте. Это получается 2500 я даю только за газ. И при том это не тепло. Это не оазис. Мы ходим тепло одетые. Это еще мы экономим. Пані Олена, до вас звертаючись, так, це звичайні люди з Херсонщини, тобто ми не шукали, наша знімальна група просто поїхала, от кого зустріла, того і записала, і це, ну, кажуть люди, до будь-кого підійди, і така ситуація, це не маніпуляція, це така реальність. Багато також аспектів в цьому відеосюжеті, починаючи з того, що частина сплати за комунальні послуги з загального доходу домогосподарства, вона не повинна перевищувати 15-20%, а не так, як кажуть телеглядачі, що там доходить до 50%. І над цим, ну, дійсно потрібно уряду працювати, і це також через різні програми, включаючи субсидію. А стосовно того вже, що максимально цей тариф високий з минулого ще літа, і я погоджуюсь з Ярославом, уряд не докомунікував, можна переходити на інші контракти, і ніхто не зобов'язує укладати ці контракти по 13,50, коли є можливість укладати вдвічі менше. Я би рекомендувала всім нашим телеглядачам, якщо в них є такі висоті, зараз спрощена процедура. Можемо зробити маленький експеримент? Я не знаю, ми можемо взаємодіяти за аудиторією? Прошу, так, шановні друзі, а можете підняти руку, хто знає, як перейти на іншого постачальника газу і це зробив? Шановні глядачі, знаю, один, добре. Два, три. Ну, чотири. Потримайте, будь ласка, руки. Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Так? Ну, давайте от, ще раз задамо питання. Ми бачимо, що у нас 8, скільки? Всі зрозуміли. У нас 25% тільки людей. Я думаю, що партія «Голос» має долучитися до цієї інформаційної кампанії і донести цю тезу до наших громадян. Я думаю, що це було чесно. І нарешті партія «Голос» щось зробить корисне. Ми можемо довго. Ми вашого міністра скоро звільнимо. Буде теж корисно. Але коли ми говоримо, і це я впевнений, більш прогресивна аудиторія. Дивись, в чому проблема? Багато людей реально не знає, як перейти. І це величезно. Дивись, я не з інформаційними кампаніями. Я зараз варіанти. Назовіть 1, 2, 3, 4, 5. От тобто, є этот, є этот, є этот. Що вони повинні зробити? Іменно конкретно, от які ціни є і куди їм переходити? Є ціна Нафтогазу, сім'я. Дуже простий приклад. Херсон. У них є постачальник. Постачає 13,50. Одночасно є Нафтогаз. Давайте послухаємо. 7,90 чимось. От якщо ми як держава, і якщо б уряд взяв би хоча б, ну не знаю, ну там невеликі гроші, почав би нормальну соціальну рекламу. Якщо б міністр і прем'єр-міністр нормально розповідав би, як це зробити. Якщо б ми нормально забезпечили не через електронний кабінет, якщо не помиляюся, Ощадбанк у нас зараз і Приватбанк, а нормальну мережу. Якщо б держава забезпечила захист прав людей, які хочуть перейти, а їм забороняють. І таке є. Особливо це було там в Полтаві, ну таких прикладів там і по всій країні багато. То людина, яка зараз, в тому числі, бука показана в нашому сюжеті. Я навіть не знаю, що вам возразити, ну чесно. Не платила 13 гривень. Не губіть. Як градус підвищується. Вибачте, пане Ярославе, вибачте, пане Олексію, ми продовжимо після реклами. Просто є ще учасники, які ще в цьому ефірі не мали слово. Після реклами продовжимо, залишається. Чисте реклама, не дуже коротка реклама.